Лише з травня ми виявили незадекларованих активів на 500 мільйонів гривень. Тих матеріалів, які були приховані попереднім НАЗК, це 900 мільйонів гривень. Фінансування НАЗК – це 400 мільйонів. Тобто лише за 9 місяців роботи ми встановили незадекларованих активів на суму 1,4 мільярди гривень. Вже на сьогодні, пройшов тиждень після рішення Конституційного суду, ми отримали 78 постанов про закриття кримінальних проваджень. Це і мер Одеси Труханов, це і пан Насалик, пан Ляшко, Гладковський, Константин Бриль, колишній губернатор Запорізької області. Тобто якраз результати роботи антикорупційних органів, які стали особливо відчутні після початку діяльності Вищого антикорупційного суду, і призвели до цього рішення. Все фактично, що будувалося протягом 14-19 років, було перекреслено цим рішенням. Ми розпочали моніторинг способу життя публічних службовців. Перші перевірки декларацій – це Ільї Киви і Тараса Козака почали, якраз ті, хто є підписаним цього конституційного подання. Тому якраз наявність результатів і призвела до цього рішення. Кожне четверте рішення Вищого антикорупційного суду на момент рішення Конституційного суду стосувалося якраз 366 першої статті Кримінального кодексу. Це три вироки по суддям, один вирок по народним депутатам, один по заступнику керівнику Державного архіву, один по директору колишньому Львівського бронетанкового заводу, який зараз поскаржився на державу і вимагає повернути йому кошти.